100 тисяч. Іван Карпенко-Калий, Сколочено. До хати Герасима Никодимовича Калитки, сільського багатія, завітав єврей, невідомий із комерційною справою. Його зустрічає Роман, син хазяїна, та повідомляє, що батька немає вдома. Сюди ж приходить копач Бон Авентура, нікчемна людина, пустобрех, що вдає з себе вченого та освіченого. Наче розумний, а дурний. 30 літ шукає крадів, а голий став, як бубон, характеризує копача Роман. І єврей, і Бонавентура, не заставши вдома хазяїна, вирішив навідатись наступного разу. Герасим саме тоді знаходився в місті. Він оформляв документи на куплену ним землю. Згодом Калитка був уже вдома. Роман сповістив батькові, що його шукало жит і копач. Герасим залишається сам із собою та розмірковує. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ріку. Глянеш оком навколо, усе твоє, і все то гроші, гроші, гроші. Калитка заздрить найбагатшій людині на селі, жолудю, хоч і вважає, що той наживається нечесним шляхом. До Герасима заходить кум Савка із проханням позичити грошей. Калитка спочатку вагався, але вирішив, що можна і тут в чомусь виграти. Він запропонував Савці принести за продажню запис на воли. Селянин не міг зрозуміти наміру Калитки. Він ніби й не збирався нічого продавати. На це Герасим відповів: вийде так, ніби продали. Ніби, розумієте, а я ті самі воли віддам вам до Семена Святого, а на Семена ви віддаєте мені 100 карбованців. І за продажню я розірву. А як не віддасте, то я візьму воли. Так коротша ж справа. На запропонування Савки залишити письмове зобов'язання Калитка згоди не дав. Згадуючи єврея, який бере великі проценти, він промовив: хто ж тепер кума не лупить, лупи та дай. Через деякий час з'являється жит, невідомий. Він пропонує Калитці купити фальшивих грошей, показуючи зразки новеньких купюр. «Та ти давай мені таких грошей хоч ранток пойму», – дивується Герасим, не відрізняючи фальшивих від справжніх. Він погоджується за 5 тисяч карбованців купити 100 тисяч фальшивих. «Розпалилась до них моя душа, 100 тисяч візьму», – промовляє Калитчина жадібність. Отже, Герасим украв з невідомим шахрайську угоду і домовився про зустріч на вокзалі, щоб викупити ці бажані 100 тисяч. А зразки фальшивих карбованців Герасим забирає, щоб розміняти їх у казначействі. Сам він іти до казначейства боїться, тому хоче довірити цю справу Савці. До хати заходить копач Бонавентура. У розмові з Герасимом Никодимовичем виникла думка одружити Романа з багатою дівчиною. Калитка відправляє сина з Бонавентурою на оглядини в двір пузиря. Роман намагається противитись батькові, бо любить красиву і трудолюбиву наймичку Мотрю, яка працювала в їхній сім'ї. Герасим же малить проданим, яке може дати багатій за свою доньку. Парубок нагадує батькові, яке він, старий, дав придане за сестру. Одуривши сватів, пообіцяв 5 тисяч, а дав 2 пари волів, 10 овець, пару коней, фургона і 2 корови. Обіцянка-цяцянка.
«А дурневі радість», – казав Калитка зятєві. Роман розповів копачеві, як із сватами билися півдня за передане. Дія друга. Калитка залишає в себе ледера Бонавентуру на ніч. Вранці хазяїн свалиться з робітником Климом за те, що наймит багато з'їдає хліба. Скаржиться Герасим на ненажерливих наймитів. А копач просить грошей на розкопки вірного кладу під скалою Боковенькою. Роман і Бонавентура збираються в дорогу, а хазяїн залишається чекати на кума. Параска, Герасимова дружина, намагається умовити старого, щоб той дав дозвіл на одруження Романа з мотрою. Але він нічого не хоче чути, бо вже примножує пузареве придане в своїй голові. Він навіть намагається підняти руку на жінку, щоб не втручалася не в свої справи. Прийшов кум. Калитка поділився з ним своїм задумом по закупку фальшивих грошей. Савка погодився допомогти, вимагаючи з кожної фальшивої тисячі 100 карбованців у свою кишеню, прагнучи легко збагатитися. Він забирає в Герасима ті гроші, які дав на пробу невідомий, і їде міняти їх до казначейства. Герасим виражає Романа і копача. Радіє, що нарешті залишив його наодинці. Зайшла Параска. Жінка просить чоловіка дати коней, щоб поїхати до церкви. Калитка не дає, бо скотина грошей коштує. Вона цілий тиждень робить на нас. Дружини йому не жаль. Він намовляє її пішки йти до храму. 6 верстов. Ця суперечка переходить у сварку і ледве не закінчується бійкою між старими. Дія третя. Роман розбудив сплячого батька. Розказав, як приймали його багатії. Обідав хлопець на кухні з чередю, бо в домі гостювали пани і офіцери. Калитка розлютився, мріючи невдовзі помститися пузареві. Він задумує переплюнути всіх своїм багатством, скупивши якнайбільше землі. Їдеш день, чия земля? Калитчина. Їдеш два, чия земля? Калитчина. Отоді і я скажу про пузиря. Голяк масті. Чірва світить. До Герасима приїхав фактор Гершко, який радить Калитці позичити поміщикові Смоквинову 5000 карбованців. Цей поміщик повернути грошей не зможе. І земля з рибним ставком, про яку давно мріє Герасим Никодимович, одійде до нього. За владнання цієї справи Гершко вимагає 100 карбованців. Калитка дає тільки 20 завдатку і вмовляє фактора, щоб той нічого не говорив жолудю, який може випередити. Веселий і радісний приїжджає Савка з пляшкою. Він розповідає про те, як купував за фальшиві гроші гербову марку та розмінював їх у казначействі. На радощах вони випили. Герасим навіть порвав за продажню навали. А щоб замаскувати дійсну причину гуляння, Калитка влаштовує заручене Романа з мотрею. Дія четверта. До Калитчиної хати приходить Гершко Маюфес. Не заставши хазяїна вдома, єврей попросив Романа переказати батькові, щоб той обов'язково був завтра у Смоквінова, бо жолудь може перекупити землю. Завітав до хати Бонавентура. Він переконує Романа дістати 50 карбованців, щоб стати компаньйоном у пошуках крадів. Хлопець погоджується на цю аферу.
Стара Параска не може зрозуміти, чого б це Герасим посватав Мотрю за Романа. Влаштував гульню, поїхав до церкви і відстояв обідню навколишка. Хоч перед цим і коней, щоб до церкви поїхати, не давав. Дивувалася жінка, що наказав приготувати вечерю, позакривати вікна, а сам кудись поїхав. Повернувшись, Герасим із Савкою притягли шкіряний мішок. Параска розповіла чоловікові, що був жит Гершко, просив його завтра прибути до Смоквинова, інакше жолудь перекупить землю. Калитка виганяє Параску і починає ділити куплені 100 тисяч із Савкою. Герасимів кум помічає, що в мішку не гроші, а чистісінька бумага. Тільки на трьох пачках були наклеєні гроші спереді і ззаду. Калитка хватає пояс і біжить вішатись. Щинився гвалт. Копач, який спав у клуні, врятував Герасима. А старий Калитка навіть при смерті думає про землю і про гроші. Пропала земля, Смоквинова. На що ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть, ніж така потеря, промовив він, прийшовши до тями.